Вітіскоп. Конкуренція Ахметова, Коломойського, Суркіса, інших олігархів, Фірташа, там, вона повинна перейти з площини змагань, у кого футбольний клуб кращий, в кого дорожчий легіонер, у площину, як багато я зробив для того чи іншого регіону, де я працюю, де я заробляю кошти. Чи регіон, наприклад, Дніпропетровщини, чи регіон там Донбасу, чи Київщини, чи Львівщини, він є кращим сьогодні. У плані інфраструктури, в плані матеріально-технічного забезпечення, в плані зарплат тренерам, в плані можливостей простих дітей займатися в спортивних школах. Олігархи мають утримувати спорт. Держава не зможе забезпечити на 100% потреби українського спорту, потреби дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні, тим більше, в умовах війни, економічної кризи, в умовах, коли українська економіка взагалі на межі дефолту, і ми розуміємо, що золотовалютних запасів бандою Януковича було вивезено як мінімум на 20 мільярдів доларів, дуже складно розраховувати на щедре бюджетне фінансування навіть Міністерство молоді і спорту, яке буде розподіляти кошти, в першу чергу, між федераціями, а не між дитячо-юнацькими спортивними школами. Але разом із тим ми можемо в законодавчому полі створити такі стимулюючі умови, які змусять українських олігархів і ковзанку побудувати не за завищеною ціною в 2-3 рази за бюджетні кошти, а за ціною конкурентною, яка буде сформована на конкурсі тих, хто зацікавлений цей комплекс побудувати. І повірте, за ті кошти, які було збудовано НСК Олімпійський, я про це неодноразово говорив, за ті кошти, які вкрав Борис Колєсніков особисто на будівництві НСК Олімпійський, на будівництві так званих українських автобанів, яких в нас немає, на будівництві Львівського стадіону і коштів, які вкрав Борис Колєсніков на програмі розвитку українського хокею, можна було би забезпечити всю Україну, кожен районний центр спортивним комплексом, універсальним. Вітіскоп. Спортивне відео.